Платити по 8. У Дніпрі перевізники хочуть підняти тариф на проїзд. За новою ціною можемо поїхати вже з лютого. Вимога мерії – прибрати з маршруту старі машини. Тему продовжить Анастасія Катаєва. Маршруткою Євгенія їздить щонайменше двічі на день. За місяць на проїзд витрачає більше 400 гривень. Я живу на левом берегу, на Образцово, и доехать бывает очень проблематично, потому что там нет тупика маршруток, я сажусь в проходящий, иногда они вообще проезжают и даже не останавливаются, поэтому платить 7 гривен, я не знаю просто за что, а 8, я не представляю, как я буду платить 8 гривен. За законом перевізники можуть попросити переглянути тариф, якщо складові дорожчають хоча б на 10%. Втім, на підприємствах говорять, ціни на запчастини і пальне за цю позначку вже перевалили. За курсом долара, за курсом євро і підтягується стоїмость запчастей. Тільки на акумулятори зазнали рост 18%, дистопливо – більше 20%, газ, метан – 18%. Проект рішення щодо підвищення вартості проїзду вже опублікували на сайті міськради. Втім, у департаменті транспорту говорять, тариф зросте лише тоді, коли перевізники виконають деякі вимоги. Ми повинні отримати графік чіткий з підписами від підприємства обновлення підвижного составу. Графік обновлення транспортних средств, графік капітальних ремонтів, заміни кузовів, тобто інтер'єрів, салонів. Цей автобус з розбитим склом деталі зустріли на кінцевій зупинці на лівому березі. Водій говорить, дірка у вікні з'явилася вчора. Зараз їду на ремонт. То есть вчера это произошло, а едете на ремонт сегодня? Нет, она у меня начала сыпаться вот только что. Перевізники ж запевняють, гроші від підвищення тарифу підуть не на оновлення маршруток, а на зарплати водіям. З 1 січня на 450 гривень піднімається мінімалка. Только по нашему предприятию рост составит на 250 тысяч гривен в месяц увеличение налогов. Данный рост на 1 гривну не даст глобального улучшения. Это поддержит в первую очередь отрасль, но качественного рывка мы не увидим. Тим часом ані водії, ані пасажири новому тарифу не дивуються. Я починав по 5 копійок, так що будуть платити, скільки буде проїзд. Все подорожало. Ну, відповідно, буде підніматися проїзд. Ну, що робити? Придеться платити. Весною на велосипед. Підвищення тарифів дніпрянам слід чекати не раніше лютого, говорять у міськраді. Зараз проект рішення проходить перевірку. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський, Антон Філіп та Євген Лопатніченко. Деталі.